Останнім часом у медійному просторі і соціальних мережах ми чуємо дуже багато інформації щодо коронавірусної інфекції. Нові дані щодо COVID-19 з'являються щодня. Ми вже знаємо основні симптоми коронавірусної інфекції, як захистити себе і своїх близьких від зараження, за яким алгоритмом діяти, якщо ми захворіли. Оскільки новий штам коронавірусної інфекції, як ускладнення, може викликати тяжку форму пневмонії, актуальним залишається питання профілактики пневмонії і ранньої реабілітації після перенесеного захворювання. Одним із основних методів реабілітації є дихальна гімнастика, якою ви можете займатися самостійно в домашніх умовах. Дихальна гімнастика покращує роботу легень, підвищує резерв дихальної системи, що дуже важливо для профілактики пневмонії під час епідемії. Дихальні вправи збільшують об'єм легень, укріплюється дихальна мускулатура. Ці вправи підвищують ваш настрій і укріплюють імунітет. Основу дихальної гімнастики складають глибокий вдих і повільний видих в поєднанні з нескладними фізичними вправами. Найголовніше, під час виконання дихальної гімнастики слідкувати, щоб частота дихальних рухів була не більше 12-15 разів на хвилину. Детальніше з комплексами дихальної гімнастики ви можете ознайомитись на офіційних сторінках медичного факультету. Для отримання корисної і достовірної інформації вибирайте лише офіційні джерела. Бережіть себе і будьте здорові!